Добрий день! Розпочинаємо урок математики 5 клас. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на знаходження числа за його відсотками. Математика, мама математика. Це математика. Математика математика. Розв'яжемо наступну задачу. На зиму мама вирішила заготовити сушені яблука. Маса сушених фруктів становить 15% маси свіжих. Скільки потрібно зібрати яблук, щоб одержати 6 кг сушених. Запишемо коротку умову. Свіжі яблука. Невідома кількість кілограмів. Це 100%. Сушені яблука. 6 кг і це 15%. Вирішимо цю задачу першим способом. Спочатку знайдемо 1%. Для цього 6 поділимо на 15, отримаємо 0,4 кілограми і це 1%. Тепер знайдемо 100%. 0,4 помножимо на 100, отримаємо 40 кілограмів. І це 100%. Але цю задачу можна розв'язати і іншим способом: 15% представимо у вигляді десяткового дробу. Це буде 0,15. Тепер 6 поділимо на 0,15, отримаємо 40 кг і це 100%. Відповідь в задачі така. Для отримання 6 кілограмів сушених яблук треба зібрати 40 кілограмів свіжих. Наступна задача Троє друзів збирали гриби. Перший зібрав 37% усіх грибів, другий 25%, а третій. Решту 76 грибів. Скільки всього грибів вони зібрали? Запишемо коротку умову. Всього невідома кількість грибів. І це буде 100%. Перший зібрав 37%. Другий 25%, а третій 76 грибів. У першій дії знайдемо, скільки відсотків грибів зібрав третій друг. Для цього від 100 віднімемо 37. І віднімемо 25. Отримаємо 38%. У другій дії. 38% спочатку подамо у вигляді десяткового дробу. Це буде 0,38. А потім 76 поділимо на 0,38. Отримаємо 200 грибів. І це ми знайшли 100%. Друзі, зібрали. 200 грибів. Наступна задача. Вершкове морозиво містить 14% цукру. На виготовлення морозива витратили 49 кг цукру. Скільки порцій морозива виготовили? Якщо кожна порція важить 100 грамів, запишемо коротку умову. Морозиво невідомо кілограмів і це 100%. Цукор 49 кілограмів і це 14%. Запитується в задачі, скільки порцій морозива по 100 грамів кожна порція виготовили. Почнемо розв'язувати задачу. Спочатку знайдемо 1%. Для цього 49 поділимо на 14. Перша дія. 49 поділити на 14. Виконаємо це ділення у стовпчик. Візьмемо по 3, 14 помножити на 3. Це буде 42. Від 49 відняти 42, отримаємо 7. Ділення цілої частини закінчилося. В результаті поставимо кому і допишемо 0. 70 поділити на 14 візьмемо по 5. 14 помножити на 5 це 70. І отримали 3,5 кілограми це 1 відсоток. Тепер дізнаємося. Скільки всього морозива виготовили. Для цього друга дія. 3,5 помножимо на 100. І отримаємо 350 кілограмів. Це 100%. Тепер ми можемо дізнатися, скільки порцій морозива виготовили. Але кожна порція морозива. Важить 100 грамів, а у нас кількість всього морозива подана у кілограмах. То ми кілограми переведемо в грами в одному кілограмі 1000 грам. То 350 кілограмів. Це 350 тисяч грамів. Кожна порція важить 100 грамів, то ми поділимо на 100 і отримаємо. 3500 порцій морозива виготовили. Відповідь 3500 порцій Морозива. Наступна задача: За перший день турист пройшов 7,2 кілометри. За другий день 150% того, що за перший. Скільки кілометрів пройшов турист за три дні? Якщо за другий день він пройшов 90% того, що за третій. Запишемо коротку умову. Перший день 7,2 кілометри і це 100%. Другий день невідома кількість кілометрів і це 150% від того, що турист пройшов за перший день. І це складає 90% від того, що турист пройшов за третій день. Запитується. Скільки всього кілометрів турист пройшов за третій день. Перші дії знайдемо, скільки турист пройшов за другий день. Для цього будемо використовувати наступну частину умови задачі. 7,2 кілометри це 100%. Невідома кількість кілометрів. Це 150%. Відсотків. Подамо відсотки у вигляді десяткового дробу. 150% це 1,5. Тепер 7,2 помножимо на 1,5. Виконаємо множення у стовпчик. Запишемо числа, не звертаючи увагу на коми. 5 помножити на 2 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 5 помножити на 7 35 і 1 36. 1 помножити на 2 це 2. І 1 помножити на 7 це 7. Виконаємо додавання. 6 додати 2 8, 3 додати 7 10. У множниках після ком стоїть два знаки. Ці два знаки треба порахувати з правого краю. І ми отримаємо 10,8 кілометри. Це пройшов турист за другий день. У другій дії знайдемо, скільки турист пройшов за третій день. І для цього будемо використовувати наступну частину задачі. Оскільки за другий день прийшов турист 90% від того, що повинен пройти за третій день, то тепер за 100% візьмемо третій день. І у нас невідома кількість кілометрів. Це буде 100%. За другий день турист пройшов 10,8 кілометри. І це 90%. Спочатку відсотки. Подамо у вигляді десяткового дробу. 90% це 0,9. Тепер 10,8 необхідно поділити на 0,9. Ми кому повинні перенести вправо на один знак. І тоді отримаємо 108 поділити на 9. Це буде 12 кілометрів. Це турист пройшов за третій день. І в третій дії знайдемо суму кілометрів, яку турист пройшов за перший, другий та третій день. За перший день пройшов 7,2 кілометри, додамо 10,8 і додамо 12 кілометрів. 7,2 додати 10,8. Це буде 18. 18 додати 12 буде 30 кілометрів. Пройшов за 3 дні. Відповідь. За три дні турист пройшов 30 кілометрів. Наступна задача у саду ростуть яблуні та вишні. Причому яблуні становлять 41% усіх дерев. Вишень росте на 54 дерева більше, ніж яблунь. Скільки дерев росте в саду? Скільки серед них є вишень? Запишемо коротку умову: у саду невідома кількість дерев, і це 100%. Яблунь невідома кількість дерев. Але ми знаємо, що це 41%. Вишень також не знаємо, скільки дерев, але ми знаємо, що це на 54 дерева більше, ніж яблунь. Спочатку знайдемо, скільки відсотків вишень росте у саду. Для цього в першій дії від 100 віднімемо 41%. Ми отримаємо 50%. 9%. Це у нас вишень. У другій дії знайдемо, на скільки відсотків вишень більше, ніж яблунь, росте у саду. Для цього від 59% віднімемо 41%, отримаємо 18%. Це різниця між кількістю вишень і кількістю яблунь. Ми знаємо, що вишень. На 54 дерева більше, ніж яблунь. А також ми знаємо, що вишень на 18% більше, ніж яблунь. То ці 18% і складають 54 дерева. Тепер ми з вами зможемо знайти 1%. Третя дія. Нам треба 54 поділити на 18. Ми отримаємо 3 дерева. І це 1%. Тепер ми можемо дізнатися, скільки всього в саду росте дерев. Для цього 3 помножимо на 100. Буде 300 дерев. Всього у саду. І п'ятою дією дізнаємося, скільки вишень серед цих дерев. А для цього три

Триста дерев. серед них сто вишень. Рухаємося далі. Спробуйте цю задачу розв'язати самостійно, у Олега. Було 200 гривень. Він купив зошит за 10 гривень. Скільки відсотків грошей витратив Олег на зошит? Впоралися? Перевіряємо. 5%. Як треба було знайти відповідь цієї задачі? Ну, оскільки у Олега було 200 гривень, то вони складають 100%. Ми можемо знайти 1%. Для цього 200 треба поділити на 100 і 2 гривні буде складати 1%. Олег витратив 10 гривень, то 10 треба поділити на 2, отримаємо 5%. Саме стільки витратив Олег. Переходимо до наступної задачі. Коли з першого бідону перелили в другий 12,5% молока, яке знаходилося в першому бідоні то молока в бідонах стало порівну по 35 літрів. Скільки молока було в першому бідоні? Запишемо коротку умову. Перший бідон невідома кількість літрів молока, і це буде 100%. Перелила з цього бідону 12,5% молока у другий бідон. І після цього в кожному бідоні стало по 35 літрів молока. Почнемо розв'язувати задачу. Спочатку знайдемо, скільки відсотків молока залишилося в першому бідоні після того, як з нього у другий прилили 12,5%. Для цього від 100% віднімемо 12,5%. Ми отримаємо 80%. 7,5%. Це в першому бідоні стало молока. Оці 87,5 і є 35 літрів. То ми з вами зможемо знайти 1%. Для цього у другій дії 35 треба поділити на 87,5. Виконаємо ділення у стовпчик. А для того, щоб поділити 35 на десятковий дріб 87,5, нам треба кому у другому числі перенести на один знак вправо. І ми отримаємо 350 поділити. На 875 буде 0, дописуємо 0, 4 десятих. 875 помножити на 4 буде 3500. І наше ділення закінчилося. 0,4 літра це 1%. Ну, тепер ми зможемо з вами знайти. Скільки літрів молока було в першому бідоні? Третя дія. 0,4 помножимо на 100 і отримаємо 40 літрів. Було в першому бідоні. Відповідь. У першому бідоні було 40 літрів молока. Продовжуємо наш урок. Давайте з вами спробуємо розв'язати таке завдання. Треба заповнити клітинки цифрами. Що утворився правильний приклад. Запишемо цей приклад на дошці, але числа я буду називати таким чином, щоб їх зручно було записувати. І так, перше число: 3 цілих, пуста клітинка. 42. Пуста клітинка. 7. Треба додати 2 цілих. Кома записуємо під комою, три, дві пустих клітинки, 54. В результаті буде пуста клітинка, кома 8, 7, 5, 3 і пуста клітинка. Почнемо розв'язання. 7 додати 4 буде 11. Один записали в пусту клітинку і один запам'ятали. Тепер нам до 5 треба додати 1, буде 6. А в результаті ми повинні отримати 13. Що треба додати до 6, щоб отримати 13? Це 7. В Пусту клітинку записали цифру 7. І давайте перевіримо. 7 додати 1 8. І плюс 5 13. 3 записали, 1 запам'ятали. Тепер ми маємо 1 і 2 це 3. Що треба додати, щоб отримати 5. Звичайно, 2. Записали в пусту клітинку. 1 додати 2 додати 2 отримали 5. Переходимо до наступного розряду. 4. Додати невідому цифру. Отримаємо 7. Значить, ми повинні до 4 додавати 3. Тепер що треба додати до 3, щоб отримати 8? Звичайно, 5. І 3 додати 2 це 5. Який результат ми з вами отримали? 3 54 3,5427 100 тисяч. Додати 2,0. 33 254 стотисячних І ми отримали 5,087 100 тисяч. Ну що ж, наш урок добіг кінця. Сьогодні ми з вами розв'язували задачі на знаходження числа за його відсотками. Урок закінчився. Лунає дзвоник. До побачення!